Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, і плакати, мов, легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.